Так, ну що, ми доїхали вже в офіс. Так, от, дивіться, ось такі ось вже візиточки є. Крокус Про. Дивіться, які просто, як сказав би, замечательні візиточки. Просто красиві такі. Перевертаємо на другу сторіночку. На другу сторону. Оп! Олег Демченко. QR-код. От, можна сканувати. А ну. Ну, потім я покажу, як він сканується. Так. О, просто прекрасно. Ага, тобто на тому QR-коді вже там і телефони, і вся інформація. Прекрасно. Так, ну що, приїхали ми. Зараз будемо щось далі рухатись в напрямку. Ну, тут робоча обстановка, бачите, офіс, самі розумієте. Так, ну зараз. Дозволу